Готовність номер один – це швидке реагування на виклики. Старший фельдшер Чорноострівського пункту переконує, має все необхідне, щоб надати кваліфіковану допомогу. Викликів немножко більше було, тому що зараз багато респіраторних заболівань. Є у нас бензин, медикаменти, устаткування. Готовність номер два – пункт обігріву. Він розташований в самій лікарні, де крім нічлігу і теплих напоїв забезпечена й медична допомога. Готовність номер три – хірургічне відділення, яке не раз і не два намагалися закрити. Лікар Михайло Дзість, тепер голова об'єднаної територіальної громади, працює тут на чверть ставки. Бо в період слизоти і травматизму його робота потрібна. Готовність номер чотири – профілактичні щеплення дітей і дорослих. Головний лікар каже, від грипу жителі сіл ніколи масово не вакцинувалися, бо не вважали грип серйозною хворобою. Дуже мало, так. Дуже мало. З населення всі бажаючі, ми ніколи нікому не відмовляли. А от самі медики щеплюються і запевняють, селяни все ж стають свідомішими завдяки інформації в ЗМІ. Особисто я від грипу, коли нам давали безкоштовну вакцину, щепилася завжди, щепила своїх дітей. Грип минав. Так що варто щепитись, варто. Випадків захворювання на грип у 21 селі не зафіксовано, однак слід бути напоготові. Вакцину для профілактики грипу в лікарні, щоправда, не закупляють наперед, на що є економічні причини, але завжди можуть це зробити. Ми не закуповуємо вакцини наперед, тому що вона дороговартісна. І, по-друге, якщо не буде вона використана, то теж жалко грошей, що пропадати. А ми готові надати всім допомогу і прищепити. А ще медики турбуються про щеплення дітей від поліоміеліту. Французьку вакцину, через яку в суспільстві виник неабиякий галас, тут випробували і запевняють – без жодних ускладнень. Можливо, ще й тому, що ліків саме тієї злощасної серії тут не отримували. Якщо дуже-дуже чесно, процентів до 90 нас вакциновано. Це гарний процент. Це дуже добрий процент. Так як загалом по країні кажуть, що в нас катастрофічний стан, то ми, це дякуючи нашому педіатру. А ще медики наголошують, спалахи ГРВІ – не причина скасовувати третій етап вакцинації від такої важкої недуги, як поліоміеліт, з неймовірно важчими наслідками. Світлана Поробок, Іван Мовчан для інформаційного випуску.